Чергову святкову виставу під відкритим небом для дітей військових організували закарпатські театральні колективи. Тут, на Ковзанці на Авангарді, урочисто відкрили і перший в місті різдвяний вертеп. Зроблена інсталяція святкового різдвяного вертепу, де були задіяні наші підвідомчі заклади. Це драматичний театр, театр «Рильок» і комунальний заклад вищої освіти Академії культури і мистецтв. Охочих побачити святкових героїв зібралося чимало. А ще діти чекають відкриття Ковзанки. Мені тут дуже подобається. Я прийшла зі своєю мамою та молодшим братом. Ковзанка мені також дуже подобається. Тут було дуже багато разів. Тим паче я вмію кататися на ковзанах. Назара разом з сестрою теж із захопленням спостерігають за святковим дійством. В липні вони втратили батька. Він загинув на фронті. Досі важко переживають утрату. Настя згадує, як приходили сюди на Ковзанку з татом. Важко. Чесно. Такі заходи мене трохи. Трохи так. Сьогодні теж кататимуться на льодовому майданчику. У честь відкриття Ковзанки організатори подарували дітям безкоштовні катання. Я знаю, наскільки це важливо мати позитивні емоції, навіть цей час. Тому хотілося ці позитивні емоції передати всім діткам, щоб вони відчули, що все-таки є свято Миколая, що чудо насправді є, і це треба вірити. Вирішили зробити цей день саме для діток військових, котрі боронять нашу Україну, котрі зараз на захисті, і ми маємо можливість завдяки їм зробити тут це свято. У нас є зараз можливість діток військових безкоштовно на протязі 3 місяців безкоштовного перебування на Ковзанці. І ось нарешті Ковзанку урочисто відкрили. Діти рушили на лід. Малеча весело провела час і з задоволенням діти поділилися із своїми потаємними бажаннями. Щоб війна закінчилася. Я мрію, щоб ми здобули перемогу над поганими орками, які зникнуть з лиця землі за їхні неправильні дії.